Вітаю на каналі Боденагра. Сьогодні працюємо мідними препаратами, препаратом ГАРТ, гідроксид міді, діюча речовина. Це перша обробка на полуниці. Працюємо ось таким мотооприскувачем. Ось у нас рідина готова. Ну, ми зараз працюємо. Ось так зараз виглядає плантація. Це в нас Флорида Б'юті. Перший рік ми її в вересні минулого року висаджували, ще ми її не чистили. В цьому році я вирішив попрацювати мідним препаратом двічі. Перший раз зараз до чистки і другий раз після чистки одразу. І ще другий раз додам препарат зимовід. Тепер питання, чому саме двічі, чому саме так. Відповідаю, перший раз я хочу попрацювати не тільки по тому листю, ну, по рослинам, які будуть відростати, а по рослинним решткам попрацювати, щоб вже пригнічити інфекцію в зимучій стадії, по тим листям, які є. А потім я почищу і ще раз вже по молодому листю в розетки скрізь, щоб воно потрапило в препарат, щоб він ще раз попрацював. Ну, в цьому році я так вирішив зробити. І другий раз зимовід додам, щоб трішечки вже почати пригнічувати кліща. Що стосується плодових, теж працюю по плодовим. Це в мене дві черешні, ось такі, і слива. У мене небагато плодових, ось фундук, до речі. Значить, по плодовим ми теж зараз працюємо, в нас вже температура середньодобова плюс 4 градуси, вже можна починати працювати. Бруньки вже потихенечку збільшуються в розмірі, ось вони ось такі. Тобто потроху в нас, ну, можна вже, тобто, рослина оживає, можна вже обробляти. Тепер питання, чому саме гідроксид міді, там, а не бордоська суміш, наприклад. Тому що гідроксид міді, він не фітотоксичний, він не шкодить рослинам. Навіть якщо брунька почне там трішечки розкриватися, можна працювати, не боючись зашкодити рослині. А бордоська суміш, так, ну, гарний препарат, але мені не подобається там танці з бубном в приготуванні та забиваються форсунки постійно. По фундуку не буду працювати мідними препаратами. Я не встиг. Йшли дощі, і він вже почав, ось, на відео не видно, почав пилити вже. Пилок вже є. Тому, ну, вже міддю не треба працювати. Будемо починати вже з другої обробки. Це в нас Хорус плюс Актара в мене буде обробка друга, але це вже по розпускаючимся брунькам буде обробка. Так, таке коротеньке відео з елементами екшену. Працюємо. Працюємо перший раз мідними препаратами, гідроксидом міді. Це такі висновки. Так що, роботи почались. Підписуйтесь на канал. Далі буде ще цікавіше. Будемо другу, третю обробку робити, буду все знімати, розказувати, показувати. Так що, кому цікаво, слідкуйте.